Всім привіт, з вами Женя, і це обзор мого нового Лего випуска, в якому я покажу, як зробити Лего самодільний туалет. Я покажу два варіанти, вони почти нічим не відрізняються. Ось ви бачите деталі, які вам понадобляться для розборки. Беріть їх і приступайте. Всі деталі, що білі, повинні бути білими, а цю чорну детальку можна, звісно, і білою зробити, можна чорною, це вже не має значення особо. Беремо цю детальку. Зараз я покажу перший варіант. Беремо цю детальку і кріпимо до неї ось таку штучку. Можна просто чисто, але якщо у вас є така, то так буде гарніше і більш правдоподобніше. Далі беремо дві такі штучки. Ось такі. І закріпляємо. Виходить така конструкція. Це у нас переду буде. Далі беремо оцю конструкцію, ставимо її отак. Далі таку штучку на неї кріпимо. Ось таке щось виходить. Буду показувати руком. Потім ось таку штучку. І тут маленькою закріпляємо. Далі беремо оцю детальку і ставимо її. Зараз ось. Приблизно ось так. Так, а ця деталька, я не знаю, це, напевно, зайво. Ну все, туалет готовий. Не знаю, де я зайву деталь взяв, а може вона нам... А, сповнив, я забувся. Ось так ось, я більше весь висвітлю. Туалет, перша версія готова. Зараз робимо другу версію. Для цього просто знімаємо цю штучку. Це буде просто ділитися на дві деталі. Сам ось унітаз і сама штука для змива. Так, ставимо. І ось так, і туалет ще. Ну, звісно, тоді він на дві деталі ділиться. Всім спасибо за внимание. Комментируйте мои обзоры, пишите лайки, дизлайки, щоб я знав, чи нравятся вони вам, чи не нравляться. Пишіть, що ви хочете бачити в наступних роликах. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім спасибо за внимание, всім пока. Надіюсь, вам понравився мій обзор про Лего туалет.